Am Madeleine da da los Wilhelmitas Era tizu tizara popilor merdevi Soçkali varşeni drapobit vitvevi Mogudevi da pedlad nada nevrevi Soçkali varsoçkali Şeni drapobit vitvevi Могу не би на перво, влада не дреби. Соцвани, вар, соцвани, шени дрбови двицу не би. Могу не би на перво, влада не дреби. Вітаю, дорогі друзі, вітаю. Знову з вами я, Ольга Побаянц, і моя передача «Плюс і мінус». І сьогодні наша передача побуває, і ми всі побуваємо в Батумі. Батумі – місто любові, Батумі – місто кохання. І на цій ноті мені дуже хочеться, щоб ви зрозуміли, що якщо є в світі якісь чудові місця, то одних з самих чудових місць – це є місто Батумі, яке відкривається будь-яким чином і по-різному. І кожен сприймає це місто так, як розуміє. Отже, це наша була подорож. Звичайна подорож, яку ми планували. І після того, як ми не полетіли не в Лісабон, не полетіли в Іспанію, ми задали собі таку ціль, поставили, і мій онук Стас сказав: «Їдемо у Батумі». Все, це було все вирішено, і переліт Одеса-Стамбул-Батумі здійснився. І коли літак уже сідав, він сідав начебто уже просто в море. Був дуже сильний шторм. І здавалося так, що літак сідає саме вже в оці хмари, в цю воду страшну. Але нічого, сів літак дуже добре, ну все така волоса хороша. І нас зустрічав мій колега, теж вчений, він працює в Батумському університеті ЗАЗа. І коли я сказала, що ж це ми будемо робити, ми прилетіли в Батумі побачити чудове місто і побачити сонце. А зараз така негода, що станеться далі. Але він засміявся і сказав, що нічого страшного, через 2 години, рівно за 2 години, все зміниться, і ви побачите, яке це чудове місто. Так і сталося. Дощ закінчився вже на 16-ту годину, і ми доїхали вже до своїх апартаментів, які ми знімали. Але до цього ЗАЗа нам трошечки зробив таку невеличку екскурсію по Батумі. З аеропорту і через нове місто. А нове місто – це такі новобудови, майже 50 поверхів мають, але вони дуже такі гарні. Всі якісь вони індивідуальні дуже, вони не схожі одне на одного. І тому місто це вже, я побачила цю велич, з одного боку ревуче море, з іншого боку чудові такі будови. І коли ми вже доїхали до старого Батумі, ми зрозуміли, ні, саме там, саме старий Батумі, той центр міста, оце те, дійсно, той Батумі, який ми хотіли бачити. Ну, звичайно, ми зголодніли, і ЗАЗа до того, як ми пішли вже відпочивати, він нам показав вулицю 26 мая і Хінкальну номер 1. І сказав: більш ніде, старайтеся їсти тут. Куштувати їжу, саме треба грузинську їжу, саме тут. І, звичайно, ми це запам'ятали, і потім вже після відпочинку ввечері ми пішли до Хінкальні номер 1. Бачите, Хінкальня – це візитівка Стамбулу. Ой, я вибачаю Стамбулу, тому що Стамбул якось так засів в голові, тому що довго летіли. І Хінкальна номер 1 – це вважається візитівкою Батумі. Коли ми прийшли вже відпочити і поїсти, нас зустріли теплом, тому що перше, ми побачили людей, побачили Наталю, чудову дівчину, яка як зірочка, вона світиться вся, вона так дарує таке тепло, що ми вже зрозуміли все, це наш дім і тут буде добре дуже. Ми поїли дуже, у нас була дуже смачна вечеря, ми з'їли
хачапурі, ми їли хінкалі, такі хінкалі, які ми не їли, чесно кажучи, більше ніде. Хачапурі, це було настільки смачно, і це аджарський хачапурі, коли мені Стас сказав, я хочу той великий хачапурі, аджарський, я хочу саме цей. Їли. І потім, звичайно, ми кожного дня там вже і сніданок мали дуже смачний, і обідали ми, і навіть вечерю ми там проводили, тому що дійсно це було дуже смачно. І для того, щоб ви побачили колорит, і щоб ви зрозуміли і побачили це тепло грузинських наших друзів, аджарських друзів, давайте подивимося невеличкий сюжет. Хорошо, но я так понимаю, что я вас уже приглашаю от программы, я вас приглашаю приехать в Одессу. Да, спасибо. Тоже отдохнуть. Да, тоже отдохнуть и увидеть нашу красоту, потому что Одесса тоже красивый город. Да, люди очень теплые, очень, очень гостеприимные. Знаете как, здесь туристы себя чувствуют, как у себя дома. И они даже в восторге, говорят, мы не думали, жалко, что, говорит, мы раньше об этом и не знали. Многие так говорят. Угу. Наташенька, а скажите, а куда бы вы посоветовали? Ну, питание мы уже знаем, что хинкальная номер один. Это у нас адрес... А ну-ка, подскажите нам адрес. 26 мая 7, хинкальная номер один. Да, да. Это знаменитая такая кафешка, да? По-моему, потому и первый номер. Первый номер. А куда бы вы посоветовали туристу поехать просто, не кушать, а поехать, самое главное, в Батуми? Да, можно посмотреть ботанический. Так, здесь много всего хорошего можно посмотреть, но обязательно ботанический сад надо посмотреть, покататься на канатную дорогу, можно посмотреть, вот ведь набережную можно посмотреть, поющие фонтаны посмотреть можно, Алинино, мужчина и женщина как соединяются и расходятся, вот это очень-очень красиво, в музей можно сходить, дельфинарий, у нас очень много хороших мест. На водопады обязательно. В Грузии приехать и на водопады не сходить, это никак нельзя. Ну, а куда-нибудь в Сванетию или это уже просто не время, да, сейчас? Я бы вам посоветовала бы вообще всю Грузию посмотреть. Ну, всю Грузию обойтись, а когда посмотреть. Вот бюджетный, получается, бюджетный путешественник и холодно уже немножко? Ну, в этом году вы приехали в Батуми, на следующий год можно вот, чтобы о Батуми все было. Расскажите о вашим друзьям, пусть у них тоже будут знать о Грузии, и вот тоже приедут, посмотрят. Ну, самое главное, расскажите, как у нас вкусно готовят. Да, грузинскую кухню они знали. Вот самое главное тоже. Спасибо большое. Я думаю, что мы каждый год будем посещать вас, если вы позовете. Я хочу сказать, что очень-очень приятно было, что вы к нам в гости были. Спасибо. Ну, от бачите, така зустріч, і взагалі-то смачна вечеря після перельоту. Нові та щирі друзі вже за 20 хвилин нашого спілкування і хороші поради до того, що нам надалі робити, де нам далі побувати в Батумі. І ну, ще що потрібно ще мандрівникам, таким заядлим мандрівникам. Але ми скористалися тими пропозиціями, які давала Наталя, і ми першим чином наступного дня ми випили свою каву чергову вранці, і потім ми поїхали до водоспадів. Звичайно, це краса неймовірна, і зараз ми побачимо ці водоспади, я так надіюсь. От, тому що саме це найбільший водоспад в Батумі – Мацунхеті. І він настільки має красоти, а напроти цього водоспаду саме є резиденція, так кажуть, так би мовити, міст цариці Тамари. І настільки тут чудові краєвиди, тут настільки температура взагалі повітря була біля водоспаду десь на рівні 12 градусів. А коли ми, і це бачите, це шум водоспаду, який настільки він просто зачаровує, тому що взагалі-то водоспади, вони мають якусь велетенську таку силу води. А вода ця неперевершена, вона
дзвенить, вона є такою джерельно чистою, вона має срібло в своєму складі. І ця вода, вона дійсно вона допомагає навіть підніматися тим, хто хворий. І, звичайно, це не єдиний водоспад, який ми дивилися, але ну, не все я могла заснімати, не було в мене такої можливості. Але далі ми поїхали до ботанічного саду. Дійсно, як пані Наталя сказала, що ботанічний сад – це є теж візитівка Батумі. І дійсно, він настільки величний, він настільки його не можна було показати, тому що саме ну, ботанічний сад – це вже якби така настільки зелена зона, паркова зона. Взагалі-то Батумі весь складається з паркових зон, але ботанічний сад – це дійсно. Це величезна кількість магнолій, які всі наразі цвіли. І цей аромат, навіть голова трошечки боліла, тому що від цього аромату можна було просто падати. Тому що і рядом стояли кедри, гімалайські кедри. Таких я, чесно кажучи, не бачила в інших ботанічних садах. І взагалі-то і сосни, і смереки, наша українська смерека, там теж ми побачили. Дійсно, це чудово, такі, дуже гарно і красиво. Але коли ми передивилися ботанічний сад, звичайно, ми поряд ще побачили і невеличку таку частинку бамбука. Бамбукова така ну, роща, можна сказати, що це як, такі дуже швидко ростучі дерева. І взагалі-то це не дерева, це кустарники. І бамбук, звичайно, дуже виглядав якось... Ну, я не очікувала побачити саме в Батумі бамбук. Але це, звичайно, для міста рослина. Батумі ми свій освоювати почали іще саме з центру міста. Центр міста, він своєрідний, він настільки відрізняється від інших, він теж дуже чистий і дуже приємний для, ну, для того, щоб там прогулюватись, для того, щоб там просто насолодитися морем, горами і взагалі-то свіжим повітрям. І є така червона доріжка в Батумі. Що таке червона доріжка в Батумі? Коли взагалі-то Батумі – це город Міхоса Саакашвілі. І коли ми побачили цю червону доріжку, ми зрозуміли, що треба проїхати повністю-повністю по всьому периметру цієї дорожки. І для чого вона була зроблена? Це червона доріжка, вона для електромобілів і доріжка для велосипедистів. І жодним чином не можна їхати або йти по цій доріжці, треба або пересуватися велосипедом, або електромобілем. І цим ми користувалися, тому що саме тут ми могли побачити всі краєвиди, ми тут побачили різні такі скульптурні форми цікаві, які ви побачите пізніше. І ми тут їхали і мали мету. Мої діти дуже полюбляють, і взагалі-то я теж програму «Орел і Решка». І саме в Батумі ми знали, що десь були заховані дві пляшки з 100 доларами. І це, окрім того, що ми здійснили таку екскурсію по Батумі повністю, от повністю, ми ще там побачили, порилися, пошукали саме ті пляшки. Але, звичайно, вже нічого не було, мабуть, вже хтось отримав ці гроші. Ну, це ж теж потрібно, тому що Батумі дарує такі от подарунки, дарує такі подарунки. І, до речі, всі дні перебування в Батумі, вони були настільки сонячними і настільки теплими, що, мабуть, це навіть як спеціально для нас Батумі показував нам свою красу. І дійсно, кожен по-різному бачить своє місто. Але я хочу, щоб ви побачили той Батумі, який бачила я. Може, він трошечки, може, це не для всіх воно і схоже, але мені здається, що кожне місто і кожну частину якоїсь живої природи кожна людина сприймає по-своєму, так, як вона його бачить. Ну, крім того, що ми їхали ще електромобілями, ми за цією червоною доріжкою ми перебралися і на канатну дорогу. І от тут вже було ще одне таке відкриття. Коли ми приїжджали на висота польота птиці, ми коли приїжджали на канатній дорозі, ми побачили і море,
величезне море, велике. Ми побачили і старий-старий Батумі, але не старий, да, древній Батумі, а той Батумі, який був в радянські часи. Залишилася невелика дуже така частина цього Батумі, але ми побачили такі собі бідненькі хатинки, криші, і ми зрозуміли, що дійсно перебудова цього міста, вона це заслуга і тих людей, які захотіли того, щоб ми забули про те майбутнє, яке було, може, складним, а отримали гарне, красиве, повноцінне і щасливе місто. І це заслуга теж і певних людей, і саме Михайла Саакашвілі. Я вважаю, що це теж його дуже велика заслуга. Ну, звичайно, Батумі і Одесу, одеситів, до речі, дуже люблять в Батумі, тому що і перше, що ми побачили теж на набережній, ми побачили ресторан «Порт Одеса». Це було так якось і приємно дуже, тому що ми зрозуміли, що ми вже майже на себе на місці. І море Батумське, воно дуже схоже на Одеське. І взагалі з іншого боку і не схоже. А чому? Тому що галька, вона відшліфована, вже роками відшліфована, вона така якась приємна, як яєчки такі, дуже-дуже в руки береш, вона навіть тепла. І коли мої діти, ми дуже хотіли і, може, і скупатися в морі, але не змогли, тому що ми не мали для купання приналежності. І коли діти мої все ж таки помочили ноги в чорноморській воді, а потім ми подивилися ще на горизонт, ми побачили гори. Тобто ми, за нами були гори, перед нами було море, і попереду, перед нами за горизонтом, теж гори. І я так подумала, що там і Казбек, тому що вони були двоголові такі гори. Але на самом ділі це не є, це тільки Кавкасьйони. Кавкасьйони, що це таке? Це предгір'я великих Кавказських гір. Тому ми побачили ці гори теж, і було дуже приємно, тому що ми знали, що там десь Південна Осетія, батьківщина чоловіка, і далі, і Грузія поєднується з різними країнами, і отаким чином море, гори. І це дуже, дуже впливає на нашу душу і на наше серце. Звичайно, Батумі – це город любові. А чого називається Батумі – город любові? Це із-за того, що дійсно кожне, що, все, що створено людськими руками, воно має якийсь певний, ну, певний признак любові. І скульптурні такі композиції, і пам'ятники, от зараз ми можемо переглянути їх, якщо ми ще їх не переглянули. От. І ви бачите, все серце, завжди є серце. Серце дарується, серце віддається. І в Батумі, дійсно, всі нові оці скульптурні групи, вони відповідають чомусь. Є ще в центрі міста така скульптура, як оце велика башня. Називається вона «Алфавіт». Саме тут запечатаний всі, весь алфавіт Грузії. І коли ця башня працює, можна піднятися на саму гору, випити кави. Це як такий елеватор. І піднімається, можна випити кави дуже смачної і побачити повністю весь Батумі. Рядом є і чортове колесо, як то кажуть. Воно в три рази менше за цю структуру. І тому і якось виглядає оця башня «Алфавіт», вона виглядає так дуже великою, хорошою і гарною. Ну, звичайно, побувавши в Батумі, ми не могли не побувати там, де співають фонтани. Це, звичайно, місце дуже таке, воно приємне, але співати фонтани починають саме тоді, коли вже стемніє. Коли Батумі вже повністю переходить на повечір'я, то ми бачимо і ці співучі фонтани, але ми дуже багато переїжджаємо. Ми були в Арменії, в Єревані, ми бачили співаючі фонтани. Є вони в Дубаї, є навіть у нас в Вінниці, але, ви знаєте, ці фонтани навіть співають по-грузинськи. Вони співають своєю рідною мовою, і це дуже приваблює нас, і як всіх
тому що це дуже красиво, дуже велично. І кожного дня, незважаючи на будь-яку погоду, що би не було, фонтани співають. І Батумі, він настільки нічний Батумі, він дуже гарний. Кажуть, гарний ще і Баку, гарні ще інші місця, але я знаю точно, що Батумі зі своїми от цими такими можливостями, він, звичайно, дуже гарний у будь-яку пору року. Дивіться, це теж фонтани, але фонтани вже просто в місті. Знову ж таки, в однієї з паркових зон. Коли дивишся на те, як живуть люди, які живуть в Батумі, як вони живуть, я можу сказати, що вони абсолютно небагаті люди, і вони свого часу всі захотіли жити по-іншому. Тому і їжа в них дуже смачна, їжа здорова. І ви знаєте, коли ми, знову ж таки, кожного дня ми бували в ресторані, в хінкальні номер один, і ми зрозуміли, що якщо ми будемо так багато їсти, так смачно їсти, ми, мабуть, приїдемо вже такими колобками, три колобка, які не змогли б доїхати вже до Одеси. Але клімат і той час, який ми витрачали на мандри свої і по місту, потім ми виїжджали навіть і в Тбілісі, але це іншого разу вже розповім про Тбілісі. Але ми багато часу витрачали на те, що ми проходили дуже великі періоди пішки. І ви знаєте, я не дуже люблю, я знаю, що я за кермом мені краще, і я частіше буваю за кермом машини, ніж гуляю собі пішим ходом. Але в Батумі не треба їздити на машині, тому що Батумі ми бачимо саме таким гарним, саме тоді, коли ми йдемо просто по цьому місту. Ще одна характерна така риса міста. Якщо ти десь там, ти десь заблукав, ти не знаєш, куди йти, тобі всі розкажуть, куди треба йти, навіть підведуть. І були такі моменти, коли просто люди нас супроводжували навіть до того місця, куди ми хотіли вийти. Наприклад, ми хотіли там пройти, побачити до Ботсаду. До Ботсаду дуже далеко йти. Тому нас посадили в електрокар і довезли до Ботсаду. Абсолютно безкоштовно, тому що це було по-дружньому. І там вони, жителі Батумі, вони настільки відкриті, вони настільки доброзичливі, що хочеться повертати їм це добро теж. Є Батумський університет, єдиний в Батумі, і разом поряд з університетом чудовий парк з озером, з одним із фонтанів. Але на що ми звернули увагу? У Батумі всюди чисто. Чистота така звиняща навіть, але вона не нарочита, тому що ми не бачили там ні прибиральників, ні двірників, тому що ми не бачили, немає. Я не знаю, коли там прибирають, коли там чисто, там завжди чисто. І така характерна ще така риса була, коли перед нами по парку йшла жінка, потім вона зупинилася, така вже в літах жінка, вона зупинилася, щось подивилася на низ, повернулася і під лавкою вона підняла недопалок сигаретний, і вона віднесла його до урни. Розумієте, люди настільки звикші до того, щоб там було все чисто, це, мабуть, теж це той самий Батумі, який повинен бути. І, звичайно, наша така мандрівка, вона була дуже корисною для того, аби зрозуміти, що всі ми, і українці, і грузини, і німці, різні нації, повинні бути щасливими, повинні бути багатими, повинні бути дружними один одному. Чому? Звичайно, що саме тоді, коли зароджуються такі дружні відносини, коли люди відносяться один до одного з любов'ю, з добром, той він не буде, тоді все буде добре. І я думаю, що з кожною зустрічю ми обов'язково будемо повертатися до Батумі, тому що ми там отримали дуже багато друзів.
А в якому ще місті можна здружитися за 20 хвилин і вирішувати питання, серйозні питання, теж знаючи людей лише 20-30 хвилин? У Батумі можна. Я знаю, що це можна робити і в Одесі. Тому я запрошую, якщо буде можливість, будь ласка, сідайте на паром або летіть літаком, але обов'язково побувайте у Батумі, бо це город, це місто мрії, це місто любові. Я дуже хочу, щоб ця любов, яку я перенесла з Батумі до Одеси, вона повернулася в Батумі з вашими вже думками, з вашими бажаннями бути там. На все добре. Мохлеби габролис кочки амиге, мегишени сихларули габиге, нихарода алиус демсистиви, эктвалеби цвеле дурат мигиби, асети варакна квела чемия, сихларули майнц чеми перия, марто шентан миндат кабили сахамо, романеси цвеле дурат гадгаво. Захвиде форма вицис гламова, ним спасанат ყველა ფერი გამოვა, მარტო შენთან მინდა თბილისა გამო, რომალესი ძველე ბურაც დაგღავო. Захвиде форма вицис гламова, ним спасанат ყველა ფერი გამოვა, მარტო შენთან მინდა თბილისა გამო, რომალესი ძველე ბურაც დაგღავო.